У Страсну п'ятницю, коли порядні християни готувалися до, мабуть, найважчої служби Божої, зловмисники не дрімали. На території області працюють шахраї, котрі прикривають самим іменем та посадою, документами і розпорядженнями, які нібито підписані головою Закарпатської ОВА Віктором Микитою, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Вони закликають установи та організації перераховувати кошти на підтримку Збройних сил України і надають для цього реквізити карток і рахунків. Просять немало – 150 тисяч гривень. Кожен із нас допомагає армії, як може. Ми волонтеримо, збираємо гуманітарну допомогу, але звертаю увагу закарпатців – жодного розпорядження щодо перерахування коштів на ЗСУ голова обласної військової адміністрації не підписував. Це фейк. Прошу кожного реагувати на повідомлення і дзвінки, які надходять нібито від мене, і повідомляти про них правоохоронні органи. Один з варіантів номеру, з якого телефонують, ви зараз бачите на екранах. Не станьте жертвою шахраїв. Для перерахування коштів воїнам є безпечні рахунки. Про них повідомляють офіційні відомства, наголошує Мирослав Білецький.